Друзі, привіт! А ось в цьому відео я вам розповім, що потрібно зробити з бордоською сумішю, щоб вона не забивала ваш оприскувач. Тому що, на жаль, більшість городників саме із-за цього і бояться використовувати бордоську суміш. Але це дійсно дієвий та перевірений роками засіб від грибків, мхів та збудників хвороб на рослинах. Як його готувати, я вже розповідав нещодавно у своїх минулих відео. Посилання залишу у правому верхньому куточку на відео, де я готую справжню перевірену роками бордоську суміш. А в цьому ж відео мова піде про те, як вберегти свій оприскувач. І неважливо, який ви використовуєте. Хоч такий, як у мене, акумуляторний або звичайний з помпою. В акумуляторних оприскувачах встановлений ось такий сітчатий фільтр, котрий дуже швидко забивається, якщо через нього проливати бордоську суміш. Краще його витягнути. Далі в відео продемонструю, що буде, якщо його не прибрати. Також в такому оприскувачу є ще один сітчатий фільтр. Його також потрібно буде витягти. Іначе оприскувач буде швидко забиватися і не буде оприскувати. І це ще не все. У ручці оприскувача також встановлений додатковий фільтр від великих часток. Його ми також обов'язково викручуємо, коли будемо використовувати бордоську суміш. Але після використання бордоської суміші і промивки оприскувача обов'язково вертаємо всі ці фільтра на місце. Їх потрібно знімати тільки для використання бордоської суміші. А тепер саме головне. Щоб ваш оприскувач зміг нормально розприскувати бордоську суміш, її потрібно дуже ретельно процідити. Для цього я використовую самі звичайні, самі дешеві жіночі колготки, просто натягуючи їх на відро і проливаю через них вже готову бордоську суміш. Це саме простий і легкий варіант. Подивіться, скільки зібралося вапна, котрий і застряє у оприскувачі і не дає нормальне розприскування. Але якщо вам не вдасться натягнути колготи на відро, можна відрізати від них нижню частину і натягнути на оприскувач. Якраз я вам зараз продемонструю, що буде, якщо не витягати перший фільтр з оприскувача. Як ви можете бачити, після першого ж заливання бордоської суміші вона вже забила фільтр і не проходить усередину. Тому витягаємо цей фільтр і натягаємо колготку на оприскувач. І за допомогою невеличкої ємності заливаємо бордоську суміш у оприскувач. Так виходить трохи довше. А ще й додатково потрібно помішувати бордоську суміш, щоб вона швидше проходила через сітку колготок. І після такого фільтрування в нас залишається приблизно 1 літр дуже густого вапна, котрий і забиває нам оприскувач. А щоб довести кінцевий об'єм бордоської суміші до 10 літрів, тому що літру ми втратили, додаємо у оприскувач 1 літру теплої води. І ретельно перемішуємо. І ось подивіться, я використовую стандартну насадку від оприскувача, і вона добре розприскує профільтровану бордоську суміш. Сад в мене великий, і я виприскав увесь бачок, і форсунки оприскувача жодного разу не забилися. Тому обов'язково подивіться відео, як приготувати справжню дієву бордоську суміш і встигніть обробити ваші дерева до розпускання бруньок, тому що тепер ви точно знаєте, як просідити бордоську суміш, щоб вона не забивала оприскувач. Кому відео сподобалось, поставте лайк, у кого залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Я ж вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.